Микола Носов Незнайко на місяці. Частина 16. Розділ 24. Пригоди пончика. А що ж пончик? Захопившись незнайком, ми зовсім забули про нього. Це, мабуть, недобре, адже багатьох слухачів може цікавити і його доля. Ми розлучилися з пончиком, коли той пішов з незнайком у місячну печеру і загубив там свого космічного чобітка. Слухачі напевне пам'ятають, що незнайка в той час саме провалився крізь місячну оболонку. Гукнувши незнайка кілька разів і впевнившись, що його поблизу немає, пончик страшенно перелякався, і замість вирушити на пошуки свого друга. Вирішив якнайшвидше повернутися в ракету. Вибравшись із печери, він пошкандибав по прямій, ніби промінь доріжці до космічного корабля, що виднівся вдалині. Однак сонечко припікало з такою страшною силою, що пончик не витримав і кинувся бігти під стрибцем. Від швидкого бігу і другий космічний чобіток злетів у нього з ноги. Але пончик і не подумав його піднімати, а навіть зрадів, бо ж бігти зовсім без чобіт було куди легше. За якихось 20 хвилин він добіг до ракети і натиснув кнопку, що була у хвостовій частині. Дверцята шлюзової камери гостинно розчинилися. Недовго, думаючи, пончик заліз у ракету тут він почував себе безпечно, ніщо тепер не загрожувало йому. Але його все таки турбувало якесь прикре почуття від того, що він утік з печери, залишивши незнайка без допомоги. Знаючи з власного досвіду, що всяке прикре почуття можна витіснити якимось протилежним, тобто приємним почуттям, пончик вирішив піти в харчовий відсік, і трохи, як він любив висловлюватись, підзаправитись там. Забравшись у харчовий відсік, він почав знищувати все, що було в целлофанових і хлорвінілових трубочках, тюбиках, мішечках, пакетиках, дістаючи їх з термостатів, холодильників і саморегулюючих космічних духових шаф. Пончик, що, як відомо був мастак попоїсти, показав на наочному прикладі, яке велике може бути розходження між теоретичними розрахунками. І практичним життям незнайко встановив, що пончикові вистачить їжі більше, ніж на рік, бо всі свої обчислення він зробив, маючи на увазі звичайного їдця і не беручи до уваги його індивідуальні, тобто особисті властивості. Вся біда була в тому, що особисті якості пончика полягали в його надзвичайній недисциплінованості кажучи простіше. Він міг їсти що завгодно, де завгодно і скільки завгодно. Того, що, за розрахунками Незнайка, мало вистачити на рік і чотири місяці, насправді вистачило пончикові лише на чотири з половиною доби. Покінчивши за цей рекордно короткий строк із запасами, що були в харчовому відсіку, пончик пробрався у хвостову частину ракети. І спробував жувати насіння, яке зберігалося у складському приміщенні. Насіння, однак, видалося йому несмачним, От тоді він знову згадав про незнайка. Мабуть, незнайко повернувся б у ракету, якби не знайшов десь харчів, подумав пончик. А оскільки він не повернувся, то, виходить, знайшов харчі. А коли це так, то мені немає ніякої рації сидіти в ракеті. Отреба вирушити на пошуки незнайка. Натягнувши на себе космічний скафандр і підібравши нові підходящого розміру космічні чоботи, пончик вискочив з ракети і побіг щодуху до вже відомої нам печери. Діставшись до печери, він спустився у бурульчастий грот, а звідти в тунель з крижаним дном. Тут він посковзнувся, як і незнайко. І, проїхавши на животі похилою площиною, полетів у підмісячний колодязь. Через деякий час він помітив, що вискочив з колодязя летить на страшній висоті з розкритим парашутом над якимось приморським містом. Сильний вітер ніс його вбік. Поступово знижуючись, пончик пролетів над приморськими містами лос свиносом і лос кабанусом. Уже значно знизившись, він підлетів до міста Лос Поганоса, але вітер, змінивши свій напрям, поніс його до моря. Пончик бачив, що куполі йому не уникнути. Втопитися він не боявся, бо був товстенький, а товстенькі коротунчики, як відомо, у воді не тонуть. Єдине, чого він боявся, це щоб його не вкусила акула. Плюхнувшись у воду, він одразу почав діяти руками та ногами і за якусь годину опинився вже біля берега. Прибій того дня був особливо сильний, і пончикові ніяк не вдавалося пришвартуватись до берега, а все це тому, що в громісткому космічному скафандрі він був дуже неповороткий і не міг маневрувати в бурхливій морській воді з достатньою спритністю. Тільки но він відчував під собою дно і намагався стати на ноги, ззаду набігала хвиля, перекидала його на спину і тягла назад у море. Проборсавшись біля самого берега хвилин двадцять, він зрозумів нарешті, що йому треба скинути скафандр. Перекидаючись у хвилях, ніби дельфін, він примудрився скинути себе космічні чоботи, потім гермошолом, а потім і сам скафандр. Усе це вже не потрібне йому тепер, космічне причандалля, було підхоплене і віднесене морем, а пончик став одразу оптічним і рухливим. Ухилившись від хвиль, що налітали на нього, пончик вискочив на берег. Найперше, що потрібне було йому після героїчної боротьби з розбурханою водною стихією, був відпочинок. Скинувши з себе мокрий одяг, він розклав його на березі сушитись. Сам же ліг поряд відпочивати. Теплий, лагідний вітерець приємно обвівав його тіло. Морські хвилі ритмічно шуміли, а це заспокоювало і навівало сон. Однак, вирішивши не спати, бо це нерозумно в незнайомій обстановці, пончик заходився вивчати навколишню місцевість. Вузький пологий берег, що тягся смугою вздовж моря, був обмежений стрілчастими, наче підмитими водою пагорбами, які поросли зеленою травичкою і дрібним чагарником. Сам берег був покритий сліпучо білим пісочком і якимось прозорим камінням, схожим на уламки крижаних чи скляних брил. Оглянувши уважно кілька таких каменів і лизнувши один з них язиком, пончик упевнився, що це не крига і не скло. А кристали звичайної кухонної солі. Вибравши кілька великих кристалів, він поклав між ними кілька менших кристалів і почав їх товкти. У нього вийшла дрібна, придатна для вживання кухонна сіль. Пончик був практичний коротунчик, він не звик розлучатися з тим, що попало йому до рук, а тому натовк солі якомога більше і наповнив неї кишені курточки. Упевнившись, що одяг його висох, пончик одягся і пішов попід пагорбами туди, де, за його розрахунками, мало бути місто, яке він бачив, коли спускався на парашуті. Розрахунки його були правильні. Діставшись до краю пагорбів, він побачив, що море утворило тут широку затоку, на берегах якої виступами розкинулось дуже красиве місто, яке звалося Лос Поганос. Сюди з'їжджалися багачі з усіх інших міст, бо тут був чудовий клімат і можна було чудово повеселитися. Найбільша і найкрасивіша вулиця Лос Погануса тяглася понад береговою лінією. В будинках, які стояли тут лише по один бік вулиці, містилися численні магазини, ресторани, їдальні, закусочні, готелі, кінотеатри, веселі балаганчики. Підземні гаражі і бензозаправні станції. По другий бік вулиці, тобто безпосередньо на березі моря, були пляжі, купальні, вишки для стрибків у воду, пристані для човнів і пароплавів, плавучі ресторани, морські гойдалки й каруселі, чортові водяні колеса, параболоїди та інші розважальні механізми, і скрізь повно коротунчиків, які тут відпочивали. Прогулявшись по набережній і досхочу надивившись на купальників коротунчиків, пончик зупинився біля невеличкого будинку, над входом у який було написано Харчозаправна станція. Зовні цей заклад нічим не відрізнявся від звичайного ресторану. Як і в багатьох інших ресторанах, тут була відкрита веранда із столиками, за якими обідали відвідувачі. Різниця полягала лише в тому. Що тут можна було пообідати чи поснідати, не виходячи з автомашини. А це дуже зручно для любителів автомобільного спорту досить зупинити свій автомобіль біля входу і дати сигнал, як з ресторану вибіжить офіціант і подасть обід прямо в машину. Пончик хотів зараз же зайти в цей харчозаправний заклад і пообідати разом з усіма, але його збентежила Афіша, яка висіла біля входу. На афіші було написано Ласкаво просимо, годуємо смачно. Сьогодні за гроші, завтра в борг. Саме ця остання фраза видалася пончикові незрозумілою, бо він не знав, що таке гроші. Не будемо поспішати, а спершу придивимось трошки, сказав сам собі пончик. Сівши неподалік веранди на лавочці. Він почав стежити за тими, що обідали, звернув увагу на те, що кожен відвідувач ресторану, пообідавши, давав офіціантові якісь папірці або металеві кружечки. Може, ці папірці та кружечки і є гроші? подумав пончик. Щоб перевірити свій здогад, він підійшов до офіціанта і спитав У вас тут чомусь написано сьогодні за гроші, завтра в борг. А що буде, як зробити навпаки, завтра за гроші, а сьогодні в борг. Офіціант сказав Іде он до хазяйки, нехай вона тобі пояснить, а я не філософ, щоб такі питання вирішувати. Пончик підійшов до хазяйки, яка в цей час рахувала гроші за прилавком, і повторив своє запитання. А що така тарілка каші, сподіваюсь, знаєш? запитала хазяйка. Ще пак, підтвердив пончик. Ну, то йди за мною. Вона провела пончика через кухню, в якій, задихаючись біля величезної плити, працювали куховарки й кухарі і, відчинивши двері на подвір'я, сказала Бачиш, біля сараю дрова, порубай їх, дістанеш тарілку каші або п'ять сантиків. Пончик підійшов до купи дров і почав рубати їх сокирою. Купа була велика, і пончик упорався з нею не раніше, як години за дві. Ну, то що тобі дати? Гроші, чи ти, може, хочеш каші? спитала хазяйка, коли пончик повернувся до неї. Каші, відповів пончик. Але, згадавши, що хотів подивитися на гроші, сказав Давайте краще гроші. Хазяйка відрахувала п'ять сантиків. Пончик покрутив їх у руках. Подивився з усіх боків і сказав «А якщо мені хочеться каші, тоді повертай гроші. Хазяйка явно зраділа, що сантики повернулися знову до неї. Сівши за стіл і одержавши від офіціанта тарілку гречаної каші, пончик озброївся ложкою і заходився їсти. Каша була добра з маслом. А все ж пончикові здалося, що їй чогось бракує. Він одразу зрозумів, що каша не солона, і почав шукати на столі сільницю. Впевнившись, що сільниці на столі немає, він сягнув до кишені рукою, дістав пучку солі і посолив кашу. Його дії привернули увагу інших відвідувачів. Побачивши, що товстенький коротунчик посипав якимось білим порошком кашу. Після чого із задоволенням почав уминати її. Всі зацікавлено поглядали на нього, а коротунчик, що сидів поруч, спитав: Скажіть, а що то за порошок, яким ви посипали кашу? Мабуть, якісь нові ліки? Ніякі не ліки, а просто сіль, сказав пончик. Яка сіль? не зрозумів коротунчик. Ну, просто сіль, кухонна сіль, пояснив пончик. Ви що солі ніколи в житті не бачили? Коротунчик здивовано знизав плечима. Не розумію, про яку сіль ви кажете. Мабуть, тутешні мешканці їдять їжу без солі, сказав пончик. А от у нас їдять усі страви з сіллю. Це дуже смачно, якщо хочете, покуштуйте. Він дав пучку солі місячному коротунчику, який саме їв суп. Як же її їсти? спитав коротунчик. Киньте в суп і розмішайте, побачите, як буде смачно. Коротунчик вкинув сіль у суп, розмішав ложкою і з деяким острахом, наче боявся спектися, покуштував. Спочатку він сидів, закам'янівши на місці, і тільки кліпав очима, немов прислухався до своїх внутрішніх відчуттів, а потім усі побачили, як його обличчя повільно розпливлося в усмішці. Проковтнувши ще ложку супу, він вигукнув просто чудово, зовсім інший смак. Схилившись над тарілкою, він почав сьорбати суп, кректів від задоволення, цмокаючи губами і на всі заставки вихваляючи їжу. Саме в цей час офіціант приніс йому каші. Скажіть, а кашу теж можна їсти з сіллю? спитав коротунчик. Все можна. Відповів пончик: і суп, і борщ, і капусняк, і бульйон, і кашу, і макарони, і вермішель, і салат, і картоплю. Навіть простий хліб можна їсти з сіллю, від цього він стає тільки смачніший. Він дав коротунчикові ще пучку солі. Коротунчик посолив кашу і почав їсти з таким задоволенням, що пончика, який давно вже був порався зі своєю кашею, аж завитки брали. Скажіть, а чи не можете ви мені дати трошки солі? Звернувся до пончика коротунчик, який сидів за столом навпроти, і з цікавістю стежив за тим, що відбувалося. Пончик уже був засунув руку в кишеню, щоб дістати пучку солі, але разом із заздрістю в ньому прокинулась і жадоба. Отож він сказав Бач, який хитрий, а ви мені що дасте? А що ж вам дати? Розвів коротунчик руками. Хочете, я вам дам сантик? Гаразд, давайте монету, згодився пончик. Одержавши сантик, він дав коротунчикові пучку солі. Тоді й інші відвідувачі почали підходити до нього. Кожен давав йому сантик, а натомість одержував пучку солі. Пончик із задоволенням спостерігав, як перед ним на столі росла купа монеток. Не обійшлося й без непорозумінь. Один коротунчик, не розібравшись, що до чого, спробував їсти сіль у чистому вигляді, І тут таки з огидою виплюнув. Другий купив у пончика одразу десять пучок солі за десять сантиків і вкинув усю ту сіль у тарілку з супом. Ясно, що суп у нього вийшов такий, що в рот узяти було неможливо. Пончик став пояснювати всім, що сіль. Треба вживати в невеличкій кількості, інакше смак від неї втрачається, і вже ні в якому разі не можна їсти саму чисту сіль. Усе це надзвичайно зацікавило коротунчиків, які навіть не уявляли собі, що їжу можна споживати з сіллю. Кожному хотілося перевірити новий метод харчування. Деякі, пообідавши без солі, починали обідати вдруге, але тепер уже з сіллю. Багато було й таких, що, покуштувавши сіллю супу або борщу, перевіряли, наскільки смачнішими стануть від солі капусняк чи макарони, млинці, картопля, смажені кабачки та інші страви. У пончика вже завелися гроші, тож він і сам щохвилини просив офіціанта принести йому то борщу, то каші, то капусняку і наочно демонстрував перед новими відвідувачами переваги харчування з сіллю. Хазяйка побачила, що справи її ресторану йдуть на краще, і була дуже вдоволена. До кінця дня пончик розпродав увесь свій запас солі і, напхавши кишені мідяками, пішов з ресторану. Наступного ранку він збігав на берег моря, скоренько натовк солі і знову прийшов на харчозаправну станцію. Тут він побачив, що хазяйка приготувала для нього спеціальний столик. Над яким висіла табличка з написом продаж солі. За цим столом пончик сидів, торгував сіллю і одночасно підобідував собі, замовляючи то одну, то іншу страву. Все це було дуже вигідно для нього і до того ж зручно. За кілька днів звістка про те, що на харчозаправній станції годують якимись надзвичайними стравами з якоюсь казковою сіллю. Поширилася по всьому місту, бажаючих поїсти новомодних страв було вже стільки, що хазяйка розширила веранду і кухню, а вздовж набережної зволіла зробити навіс з брезенту і поставити під ним ще два десятки столів. Збагнувши, що страви будуть ще смачніші, якщо сіль класти в їжу, коли її варити, хазяйка домовилася з пончиком що сама купуватиме у нього весь запас солі, потрібний для її ресторану. Тепер пончукові не треба було цілими днями торгувати в ресторані сіллю, і він почав міскувати, як би нажити на цьому ділі чим більше грошей. Власники інших ресторанів зверталися до нього з проханнями доставляти і їм сіль, отож він надумав збільшити видобуток цього цінного харчового продукту і заснував. Соляний завод. З цією метою він найняв неподалік від моря старенький, підбитий вітром сарайчик, у якому раніше смолили човни, купив півдесятка великих мідних ступ, і завод був готовий. Шестеро робітників на цьому заводі тільки те й робили, що товкли сіль у мідних ступах. Троє робітників заготовляли сировину, тобто носили з морського берега кристали солі. І нарешті ще троє робітників розносили в мішках сіль по їдальнях та ресторанах. Сам пончик тепер нічого не робив, а тільки одержував гроші. Кожному своєму робітникові він платив за день по фертингу. Всі витрати на оплату робітників складали таким чином лише 12 фертингів на день, а весь денний видобуток солі він продавав власникам ресторанів за 240 Двісті п'ятдесят фертингів. Виходило, що пончик клав у кишеню мало не в двадцять разів більше грошей, ніж віддавав робітникам, і тому багатів, як кажуть, не по днях, а по годинах. Якщо перше пончикові самому доводилося товкти сіль і носити її на своїй спині в ресторан, то тепер це робили за нього інші, а грошей у його кишеню попадало в багато разів більше. Пончик вирахував, що кожен робітник давав йому за день у середньому 20 фертингів прибутку. Зрозумівши, що він матиме тим більше прибутку, чим більше буде у нього робітників, Пончик найняв 18 робітників і хотів ще більше найняти, але трухлявий сарайчик не міг умістити великої кількості коротунчиків. Тому пончик надумав побудувати поряд друге, значно просторніше приміщення. Жив тепер пончик на широку ногу, як і всі інші місячні багачі, і навіть називався він уже не просто пончик, а пан понч. З готелю він переїхав у власний будинок, найняв собі слух, які одягали його й роздягали, прибирали в його кімнатах, доглядали за будинком. Знічав я він цілі дні просиджував у ресторанах. Їв там найсмачніші страви, а в перервах між їжею тинявся на березі затоки і катався на чортових водяних колесах або на морському параболоїді. Багатьом очевидно, відомо, як влаштоване звичайне чортове колесо. Це величезний дерев'яний круг, насаджений на вісь поставлену сторч. Охочі до розваг коротунчики сідають у центрі цього круга. Після чого він починає обертатися дедалі швидше. Відцентрова сила, що виникає від обертання, скидає коротунчиків одного за одним з круга на землю. Переможцем вважається той, хто найдовше втримається на цьому колесі. Водяне колесо влаштоване так само, як і звичайне, але встановлюють його не на землі, а на воді. Тут відцентрова сила скидає коротунчиків не на землю, а на воду. Що значно смішніше і навіть приємніше, особливо в жарку погоду. Що стосується морського параболоїда, то він зроблений так, як і чортове водяне колесо, з тією різницею, що обертовий диск зроблено у формі величезного блюдця, з піднятими догори краями, Коротунчик, якого відцентрова сила відкидає чимраз далі від центру, підкочується до краю блюдця, а потім з силою вилітає вгору і падає у воду, описавши перед цим у повітрі криву лінію, схожу на параболу. На таких параболоїдах, яких було безліч на узбережжі затоки, любили розважатися, приїжджаючи в лос з багачі, бо відцентрова сила польоти в повітрі і пірнання у воду так впливали на організм. Що у них поліпшувався апетит, а вони це дуже цінували, бо ж страшенно любили попоїсти. Цим можливо пояснювалось і те, що й пончик більше любив обертатися на параболоїді, ніж на простому водяному колесі. Однак таке безтурботне життя пончика тривало недовго багатьом місячним коротунчикам вдалося незабаром дізнатися про те, де він бере кристали солі для свого заводу. Це призвело до того, що недалеко від берега один за одним почали виникати невеличкі соляні заводики. Кожен, кому пощастило зберегти достатню суму грошей, витрачав її на спорудження такого заводика і починав примножувати своє багатство. Тому солі з кожним днем добували чимраз більше, а продавали її щораз дешевше. І вона вже не давала таких баришів, як на початку. Якщо колись пончик, витративши на оплату робітника фертинг, одержував натомість 20 фертингів прибутку, то тепер ніхто не міг витиснути з робітника більше, ніж один фертинг. Проте і це було дуже вигідно отож соляний промисел і далі розвивався. Становище значно погіршало тоді, коли в лос погано сповернувся з поїздки найбільший землевласник Дракула якому належало все морське узбережжя від лос поганоса аж до самого лос Свиноса. Дізнавшись, що якісь невідомі особи розтягують з узбережжя кристали для переробки їх на соляних заводах, він наказав обгородити узбережжя парканом, а кристали давати лише тим, хто за них платитиме. Отож, половина прибутку, який одержували власники соляних заводів. Тепер попадала в кишеню землевласника дракули. І це було б ще нічого, коли б сам дракула та власники інших морських узбереж, де були запаси солі, не почали будувати на своїх землях величезних соляних заводів. На цих заводах сіль мололи вже не вручну, а застосовуючи удосконалені машини. Солі почали виробляти так багато. Що ціни на неї надзвичайно впали. Прибутки власників соляних заводів стали ще меншими, а це їм, звичайно, не дуже подобалось. Власники великих заводів вважали, що надмір солі з'явився через те, що розвелося дуже багато дрібних заводиків, а дрібні солопромисловці бачили причину всього цього невдоволення в тому, що з'явилися великі заводи, які виробляли страшенно велику кількість солі. Скінчилося все це тим, що власники великих заводів, яким легше було домовитись, бо їх було менше, об'єдналися в бредлам. На першому ж засіданні цього зановоспеченого бредламу, власники великих заводів дійшли висновку, що з власниками дрібних заводів треба якнайшвидше покінчити. Пан Дракула, якого обрали на голову соляного бредламу, сказав. Найкращий вихід з такого становища це продавати сіль іще дешевше. Власники дрібних заводів змушені будуть продавати сіль по надто низькій ціні, їхні заводики почнуть давати збитки, і їх доведеться закрити. А от тоді ми знову підвищимо ціну на сіль, і ніхто не перешкоджатиме нам наживати капітали. Так вони і зробили. Сіль почали продавати по такій низькій ціні, що пончикові й іншим дрібним хазяйчикам доводилось витрачати на придбання соляних кристалів і оплату робітників значно більше грошей, ніж вони виручали від продажу своєї продукції. Дрібні соляні заводики почали закриватися один за одним, пончик тримався найдовше. Щоб якось зводити кінці з кінцями, він продав свій будинок, продав нове приміщення для заводу, яке щойно побудував, але все ж і для нього настав день, коли в кишені не лишилося ні сантика. Не стало грошей, навіть щоб розплатитися з робітниками. Ще добре, що власник приморських розважальних закладів узяв пончика працювати біля чортового колеса, і якби не це. ПОНчик зовсім лишився без засобів до існування. Розділ 25. ПАНІКА на Давелонській баржі Ми залишили пана скуперфільда якраз у той час, коли провідник висадив його з вагона в місті паноптикумі. Скуперфіль стояв на пероні і осовіло дивився вслід поїзду. Як тільки поїзд зник у далині, Скуперфільд підійшов до лавочки, що стояла край платформи, і простягся на ній, поклавши під голову циліндр і накрившись газетою. Час був ранній, ще було зовсім темно, і ніхто не заважав Скуперфільдові трохи поспати. Невдовзі розвидніло на пероні з'явився якийсь залізничний начальник і, розбудивши Скуперфільда, сказав, що спати тут не дозволяється. Цю мить до станції підійшов поїзд. Перон швидко заповнили пасажири, що вийшли з поїзда. Вставши з лавочки і насунувши на голову циліндр, Скуперфільд постояв у задумі і пішов слідом за іншими пасажирами в місто. Звернувши увагу на газету, яку він усе ще тримав у руках, Скуперфільд згадав, що збирався скупити гігантські акції, тільки не впаде на них ціна, і почав прикидати. Скільки можна було б заробити на цьому ділі. Подумавши, він зрозумів, що для проведення такої важливої грошової операції мав би бути не в своєму Брехенвілі, а в Тавелоні, Грабунбарзі чи хоча б у Сан Комарику, бо тільки в цих містах були спеціальні ринки, на яких продавалися різні акції. Треба сказати, що ринок, на якому торгують акціями, дуже відрізняється від звичайного ринку. Де торгують яблуками, помідорами, картоплею або капустою. Річ у тім, що продавцеві фруктів чи овочів досить розкласти свій товар на прилавку, щоб усі бачили, чим він торгує. Продавець акції носить свій товар у кишені, і єдине, що він може робити, це викрикувати назву своїх акцій і ціну, по якій він хоче їх продати. Покупцеві теж лишається тільки викрикувати назву тих акцій. Які він хоче купити. Відтоді як з'явились акціонерні ринки, деякі місячні коротунчики почали купувати акції не тільки для того, щоб мати частку в прибутках якогось підприємства, а й для того, щоб продавати їх по більшій ціні. З'явилися торгівці, що купували і продавали дуже багато акцій і мали на цьому великі прибутки такі торгівці вже не ходили самі на ринок. А наймали для цього спеціальних крикунів, так званих горлодериків. Багато горлодериків працювали здебільшого не на одного, а одразу на кількох господарів. Для одного господаря такий горлодерик купував одні акції, для другого інші, для третього не купував, а навпаки, продавав. Неважко собі уявити, що чинилося, коли такий горлодерик, опинившись на ринку, починав кричати. Беру вугільні скнаринські по 75, беру цукрові давелонські по 90, даю нафтові по 43. Але неможливо навіть уявити собі, який оглушливий гамір щинявся, коли всі горлодерики, зібравшись разом, починали викрикувати такі фрази, намагаючись перекричати один одного. В давні часи, коли з'явилися перші продавці акцій, у місті Давелоні для них відвели цілу площу. Проте жителі прилеглих кварталів почали скаржитись міській владі, що від цих крикунів їм життя не стало, а тому, що міська влада ніяких заходів не вживала, жителі самі пробували розганяти крикунів, озброївшись дрючками й камінням. Крикуни не хотіли давати себе скривдити і собі нападали на жителів. Мало не кожного дня відбувалися побоїща. Не знаючи, що робити, міська влада перевела цей крикливий ринок на іншу площу, але й там виникали кровопролитні сутички. Втративши терпець, міська влада повантажила всіх крикунів на величезну баржу і вивезла їх на середину Давилонського озера. Там цю баржу укріпили навічно на якорях. Крикуни дістали можливість кричати хоч до непритомності, тепер це нікому не заважало. Щоранку вони приїжджали на баржу човнами, а згодом між баржею та берегом навіть почав курсувати невеличкий пароплав, і всі були задоволені. Незабаром таку саму баржу встановили і в місті Грабунберзі, а потім у Сан Комарику. Коли вони йшли телефон, то всі три баржі з'єднали телефонними проводами, і крикуни з Давилонської баржі в будь-який час могли довідатися про стан справ на Грабунберзькій, і сам баржах. Як і кожен мільйонер, Скуперфільд на кожній з цих барж мав своїх горлодериків, яким завжди міг дати по телефону наказ купувати ті чи інші акції. Однак завжди треба було знати, коли купувати акції, бо інакше можна було заплатити зайве. Щоб бути в курсі справ і не схибити, Скуперфільд вирішив поїхати на Даволонську баржу і рознюхати. За якою ціною продаються гігантські акції. Звичайно, він не міг одразу ж вирушити на вокзал. Хотів спочатку зайти додому і побувати на своїй макаронній фабриці. Згадавши, що йому треба додому, він оглянувся навкруги і помітив, що йде по якійсь незнайомій вулиці. Мабуть, я помилково не туди, куди треба звернув, коли зійшов з поїзда. Досадливо пробурмотів скуперфільд. А все-таки він вирішив іти по цій вулиці далі, сподіваючись, що натрапить на якесь знайоме місце, і здогадається, куди йому треба звернути. Вулиця, одначе, скоро скінчилася. Скуперфільд побачив, що вийшов з міста і опинився в чистому полі. Що за нісенітниця зовсім на край світу забрів, мимрив скуперфільд. Замріявся дурень про ці акції, так що й голову втратив. Повернувшись, він рушив назад, пробрався на другий кінець вулиці, потім звернув на якийсь незнайомий бульвар, а пройшовши його, опинився на якійсь новій, незнайомій йому вулиці. Дивина, сказав собі, підніс Куперфільд. – виявляється, у нас у Брехенвілі є такі місця, де я зроду не був. А Я гадав, що знаю Брехенвіль як свої п'ять пальців. Поблукавши цілу годину по якихось невідомих йому завулках, Скуперфільд побачив, що геть заблукав, і став розпитувати перехожих, де крива вулиця, тобто та вулиця, на якій він жив. Один з перехожих сказав, що крива вулиця зовсім в іншому кінці міста. Сівши в автобус і проїхавши в іншу частину міста, Скуперфільд розшукав нарешті криву вулицю. Але його здивувало те, що будинки тут були якісь не такі, як колись. Усе, здавалося, змінилося до невпізнання відтоді, як він був тут востаннє. Коли ж Скуперфільд підійшов до будинку номер 14 а він жив у будинку номер 14 то від подиву навіть роззявив рота. Замість невеличкого, одноповерхового будиночка із залізними ґратами на вікнах, Перед ним стояв великий двоповерховий будинок з красивим балконом і фігурами двох кам'яних левів при вході. Що за дивина? вигукнув скуперфільд, протираючи очі і почуваючи, що у нього починає заходити ум за розум. Може, тут чаклунство яке? Побачивши на балконі господиню, він закричав Скажіть, хазяєчко. Це будинок Скуперфільда? Якого ще скуперфільда? сердито відповіла господиня. Це мій будинок. А. заакав Скуперфільд, розявляючи рота, ніби йому бракувало повітря. А куди ж ви мій будинок поділи? Господиня повернулась до нього спиною і, грюкнувши дверима, пішла з балкона. Нерішуче потупцявши на місці, скуперфільд поплентався вулицею далі. Що ж, бурмутів він, не помічаючи, що розмовляє сам з собою. Що ж, якщо будинок загубився, то треба знайти хоча б мою макаронну фабрику. Не могла ж загубитися ціла макаронна фабрика з дванадцятьма величезними корпусами і п'ятьма тисячами коротунчиків, які там працюють? Зустрівши перехожого, скуперфільд спитав чи не знає він, де міститься макаронна фабрика Скуперфільда? Ова! засміявся перехожий. Та хіба вона тут? Макаронна фабрика Скуперфільда міститься у Брехенвілі. Це на кожній макаронній коробці написано. А хіба ми з вами не в Брехенвілі? спантеличино запитав Скуперфільд. Як же в Брехенвілі? здивувався перехожий. Ми в паноптикумі. В якому ще паноптикумі. Ну, є таке місто, паноптикум. Не чули хіба? А, паноптикум. крикнув Скуперфільд, зрозумівши нарешті, в чому річ. Отже я просто не на своїй станції вийшов. Тож бо я дивлюся, що тут усе якось не так, як у нас у Брехенвілі. Повернувшись мерщій на вокзал, Скуперфільд довідався про те, що до вечора поїздів у Давелон більше не буде. І він нас може потрапити туди не раніше, ніж завтра вранці. Це дуже схвилювало з Куприфільда він знав, що ціни на акції швидко міняються. І справді, того дня, коли в газеті Давилонські гоморески з'явилась уже відома нам статейка, всі, в кого були гігантські акції, кинулись продавати їх. На Давилонській баржі ці акції пропонували спочатку по 80 сантиків, потім по 60 – по 50, по 30, по 20, по 10, але ніхто не хотів купувати їх. Наступного дня, тобто в той день, коли Скуперфільд блукав по місту паноптикуму, ціна на акції впала до 5 сантиків, але все одно ніхто не купував їх. Власники гігантських акцій були у відчаї. всі бачили, що витратили свої гроші даремно і тепер не зможуть повернути їх. Однак троє багачів. Жмурик, Тефтель і Ханаконда, які закупили з метою наживи велику кількість гігантських акцій, швидко зметикували, що треба робити. Вони заплатили чималу суму грошей власникові кількох давелонських газет панові Гаткензу, і той пообіцяв надрукувати у своїх газетах ряд статей, які мали швидко виправити діло. І справді. Того ж дня у вечірній газеті Давилонські Побрехеньки, яка належала панові Гаткінзу, з'явилася невеличка статейка. Паніка на Давилонській баржі. Від учорашнього дня на Давилонській баржі панує нечувана паніка. Власники гігантських акцій поспішають збути з рук свій товар. як завжди, коли продавців багато, а покупців мало, ціни на акції значно впали. В чому ж причина паніки, що охопила Давилонську баржу, причина ця мерзенна статейка, надрукована на паскудних сторінках паршивенької газетки Давилонські гуморески, власникам гігантських акцій, не втямки, що ця брудненька, нікчемна газетка видається на кошти багача спруца і друкує лише те, що вигідне для нього. Нема ніякого сумніву в тому, що мацаки ненажерливого нажерливого спруца тягнуться до гігантських акцій. Як тільки ціни достатньо впадуть, акції опиняться у мацаках спруца, і він стане єдиним власником цього дуже вигідного діла. Хочеться сказати всім довірливим дивакам не піддавайтеся паніці вже хто, хто, а пан Спруц своєї вигоди не прогавить. На другий ранок у газеті для любителів почитати лежача, яка теж належала Гаткензові, з'явилася стаття Пильнуйте свої кишені. В ній було сказано, що кишені треба пильнувати від пана Спруца, який хоче обдурити власників гігантських акцій, і вже почав простягати до них свої мацаки. Обидві ці статті, звичайно, не залишилися непоміченими, і тому гігантські акції одразу підскочили в ціні. І до відкриття Даволонської баржі продавалися вже не по 5, а по 50 сантиків. Але панові Скуперфільду, який того ж ранку прибув на Даволонську баржу, здалося, що така ціна дуже висока, і він вирішив почекати деньок, сподіваючись, що невдовзі вона впаде. Наступного дня у газеті, що теж належала панові Гаткензу, з'явилася стаття під назвою. Куди тягнуться мацаки спруца, в ній писалося, що мацаки спруца тягнуться до кишень власників гігантських акцій, з метою спустошити їх. Ця стаття теж вплинула, акції почали продавати по 60 сантиків. Злякавшись, що незабаром ціна підскочить ще вище, Скуперфільд наказав своїм крикунам купувати акції по такій ціні. Горлодерики почали скуповувати акції на всіх трьох баржах у величезній кількості. Продавці акцій швидко впевнилися, що товар їх охоче купують і почали піднімати ціну. Наступного дня гігантські акції продавалися вже по 70 сантиків, а через день по 80. Багачі жмурик, Тефтель і ханаконда, не сподіваючись, що ціна підскочить ще вище. І, побоюючись, якби вона не почала падати, поспішили продати свої акції з Куперфільдові по 80 сантиків. Правда, вони одразу ж пошкодували, що в них забракло терпцю почекати ще трохи. Річ у тому, що пан Гаткенс вів своє діло далі і того ж дня надрукував статтю, яка називалася Чому спруц мовчить. У цій статті Гаткенс вказував на те, що спруц не відповів ні слова на висунуті проти нього звинувачення. І якщо він мовчить, писав Гаткенс, – значить, усе це правда. А якщо все це правда, то спруц і справді вирішив підірвати довір'я до товариства гігантських рослин і прибрати акції до своїх рук. Кожен, хто читав цю статтю, був певен, що наступного дня акції продаватимуться ще дорожче. І вже в усякому разі відновляться в своїй попередній ціні. Скуперфільд був особливо радий, бо, хоч і витратив майже всі свої капітали, але встиг накупити силу селену акцій, і тепер йому залишалося тільки продати їх якнайвигідніше. Цілий вечір він сидів біля телефонного апарата і дзвонив своїм давелонським, грабунберським і санкомаринським горлодерикам. Щоб вони зранку вирушали на баржу і продавали акції по фертингу. Цілу ніч він просидів, вираховуючи, який матиме прибуток, коли всі акції будуть продані по фертингу. Розрахунок виявився досить складним, бо ж не всі акції були куплені по однаковій ціні частину з них він придбав, як відомо, по 60 сантиків, другу по 70, третю по 80. Але всі надії з Куперфільда на величезні бариші скоро лопнули, ніби мильна булька. На ранок ще до відкриття Давилонської баржі, в газеті Давилонські гуморески з'явилася стаття, в якій пояснювались причини мовчанки спруца. В статті писалося, що спруц мовчав, бо смішно було відповідати на якісь безглузді звинувачення, як міг пан спруц. Підривати довір'я до товариства гігантських рослин, тоді, коли ніякого такого товариства, і на світі нема, запитувалось у статті. Адже відтоді як засновники цього товариства втекли з грішми, товариство само собою перестало існувати, бо чого ж воно варте без належного йому капіталу, яку ціну можуть мати акції, коли гроші, зібрані від продажу їх, Безслідно зникли, абсолютно ніякої цінності вони мати вже, звичайно, не можуть, і доводиться тільки дивуватися, що є ще диваки, які витрачають гроші на придбання акцій, придатних лише на те, щоб обклеювати ними стіни в комірчинах. Неважко уявити собі, що робилося на баржі, коли скуперфільдівські горлодерики почали пропонувати гігантські акції по цілому фертингу. Нічого, крім сміху, їхні наміри не могли викликати. Побачивши це, Скуперфільд звелів продавати акції по 90 сантиків, потім по 80, по 70. він мріяв уже тільки про те, щоб хоч повернути свої гроші. Але все даремно. Ніхто не хотів брати акцій, навіть коли він зменшив ціну до 50 сантиків. Того самого дня Скуперфільд вирішив не зменшувати більше ціну і почекати наступного дня, але наступного дня у всіх газетах були надруковані статті, що повідомляли про втечу Миги і жуліо та опубліковані фотографії, зняті в ту мить, коли розлютований натовп увірвався в контору по продажу гігантських акцій, щоб зажадати свої гроші назад. На окремих знімках можна було побачити порожні вогнетривки скрині, порожню вогнетривку касу знав з ці ж розчиненими дверцятами, а також прив'язану до підвіконня вірьовку, по якій незнайко і козлик спустилися вниз. Ніхто, звичайно, не знав, що Спруц підкупив власників газет, щоб вони не друкували до певного часу повідомлень про втечу миги й жуліо, але тепер. Коли газети повідомили про це, Скуперфільдові лишалося тільки викинути свої акції, їх і просто так ніхто не хотів брати. Витративши майже весь свій запас грошей на акції, Скуперфільд, як кажуть, сів на мілину треба було купувати для своєї макаронної фабрики борошно, треба було платити робітникам, а грошей на все не вистачало, і він вирішив знизити робітникам платню. Замість Фертинга на день почав платити попів Фертинга. Робітники обурилися, бо й на Фертинг вони могли жити тільки напівголодно сказали, що кинуть роботу, якщо Скуперфільд не збільшить платню. Скуперфільд подумав, що робітники хочуть його налякати і не став підвищувати платню. Тоді робітники покинули роботу, фабрика стала, і Скуперфільд уже не мав ніяких прибутків. Але він усе-таки не хотів задовольнити вимогу робітників, оскільки знав, що не працюючи і зовсім не одержуючи ніякої платні, вони просто загинуть з голоду. Робітникам справді доводилось важко, але їм допомагали робітники інших фабрик. Вони знали, що коли Скуперфільд здобуде в цій боротьбі перемогу, то й інші фабриканти почнуть зменшувати платню робітникам, і тоді з багачами вже нічого не вдієш. Скуперфільд хотів набрати для своєї фабрики інших робітників, але в Брехенвілі всі безробітні знали про боротьбу, яку вели з ним робітники, і ніхто не захотів найматися до цього скупердяги. Побачивши, що йому нічого не вдіяти, Скуперфільд надумав поїхати в якесь інше місто і навербувати там робітників для своєї фабрики. В якійсь газеті він вичитав, що менше ніж будь де фабриканти платять робітникам у місті Сан Комарику і що там нібито найбільше безробітних. Зрадівши, що йому вдалося знайти місто, в якому робітники зазнають таких страшних злигоднів, Скуперфільд залишив усі свої справи і терміново виїхав у Сан Комарик. Кінець 16-ї частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світказок Ставте пальчики вгору, і скоро почуємось.